Сталкер – це мисливець за головами, що знається на зоні. Територія з обмеженим доступом навколо ЧАЕС. Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Ватісравович, і це відео буде з дуже глибоким і детальним зануренням в нове відео від GSC з оглядом глав, по яким йшла трансляція, по новому трейлеру та аналізу мапи зони. Це було найбільшим відео по грі з гігантською партією нової інформації, напевно навіть більше ніж за 6 років розробки, і скажу спойлер, гра це те, що ми очікували довгий час, а до релізу не так і багато, щоб насолодитись нею повністю. Сідайте зручніше, це буде довга подорож, глибоке занурення по Stalker 2. Відео починається зі вступу креативного директора GSC Марії Григорович. Атмосфера, свобода – це слово, яке ми почуємо далеко не один раз за цю трансляцію. Слово далі передало Євгену Григоровичу, гейм-директору, керівнику студії, що почав розповідати про гру, її значення і що вони мають тільки розвивати успіх минулих частин і робити гру краще, зі збереженням спадщини трилогії. Далі представили головного дизайнера рівнів Дмитра Аношку, що відповідає за наповнення світу гри, щоб світ був візуально цікавим. Під час його розповіді видно екрани меню, певно воно буде динамічне і залежатиме від локації, де буде гравець. Першою локацією, що показали, була смітник з телеконом і гарним видом, де ми бачимо гору сміття, повалений кран та будівлю стріляру Ценелай біля локації телекон. А помітною деталлю був дирижабль в небі. Цікаво, хто це літає зоною, МСОП або Варта. А сам дирижабль був в зоні і в реальності, і використовувався для освітлення вночі під час будівництва саркофага. А до дирижабля видно два великих крани, точно в такому ж положенні, як були в Темній долині, то скоріш за все це вона. А поруч з нею позначка свині. Думаю, це знаменита ферма за 800. Наступна сцена – це ангар за дугою, що є частиною військового містечка Чорнобиль 2. І це місце відмічено на мапі як літак. Попереду дуга зі зворотньої сторони кадру, що був в самому містечку. Приємно було побачити також фасад Палацу культури енергетик ближче, після його появи в минулих трейлерах здалеку та всередині. Цікаве наступне місце, що було символом поклику Прип'яті та було на обкладинці диску, кінотеатру Прометей та Пам'ятник, де він тримає вогонь. Далі будівля, що може бути в Прип'яті та ймовірно коридор цієї будівлі. Другим представили Cinematic Lead Інгвара Довготелеса, в футболці з детектором гілка. Видно, що всі вони стараються говорити українською, особливо Дмитро, не дивлячись на різні стікери в офісі, що на загальному плані дрібниця. Світ зони – це величезний безшовний світ, що складається з 20 регіонів. Я так розумію, це нова назва для локацій. Зона – це про свободу. Кожен гравець сам творець свого досвіду в зоні. І шлях, який він обере, залежить тільки від нього. Можливостей буде багато. Це їх час. Глава 1. Зона. Повертаючись до локацій, ми бачимо горизонт з міста Прип'ять. Зліва видно територію станції Янів та вежу Зоруса та кар'єр в рудому лісі. А ще далі видніється частина Янтаря. Праворуч символічний напис на будівлі «Хай атом буде робітником, а не солдатом», а в руках у скіфа СА Лавина та броня варти. Кадр змінюється і видно пірс, автобус біля річки, схід на компасі, камера на північ-північний схід, а річка праворуч від гравця. Точне місце складно визначити, це може бути біля Янтаря та мосту на Лиманськ, як варіант в кінці Рудого лісу. Після цього показали вже згаданий Чорнобиль 2 з тизеру третього дня відліку в гарній якості, зі сторони самого міста до антени, а арт зі сталкером на капоті, яка знаходиться недалеко від дуги, за нею далі, та також видно й маленьке селище, а у скіфа Дніпро ЗС та броня, яка була у Ріхтера. З регіону Дуга та Чорнобиль 2 опиняємось біля якогось гаражного корпоративу. На гадюці добре видно намакання зброї та ефект від дощу, а локація поки невідома. І будівля зліва, яка сильно гладенька. Далі скіф одягає приціл на лавину біля закинутого військового об'єкту, а на горизонті, на сході, видно трубу ЧАЕС, а сам скіф знаходиться південніше і західніше від неї, ймовірно, десь в Рудому лісі, або на його околицях. Наступним місцем показали залізничні колії біля Янєва, а сам скіф йде на захід, тобто до станції, а не від неї, де могла бути електрична аномалія з поклику Прип'яті. Тепер більш звична нам локація – смітник, де також видно трубу ЧАЕС на північ та електричну лінію залізниці, а скіф південніше і східніше від труби, тобто в районі депо, судячи по залізничним лініям. Повертаємось до Прип'яті і бачимо оглядове колесо та парк атракціонів зі зброєю М14, поки без офіційної назви, де на фоні зазначається, що локації мають реальні прототипи, а деякі змінили, а поруч на радарі труп сталкера. Ніч у грі з ліхтариком виглядає максимально атмосферно, безмежне бажання досліджувати гру. І показали цей же прип'ятський парк атракціонів, але вже вдень, і машинки з електрами, де вже цей труп сталкера добре видно не тільки на радарі, а й біля його останньої зупинки за перевищення швидкості.
І тут монументальний момент, який мені дуже сподобався. Ця будівля виглядає як реальна, складно відрізнити. Прекрасний кадр. Думаю, це також Прип'ять. Продовжуючи оглядати місто Привид, це музична школа з популярною мозаїкою музика 1976 року, виконана Іваном Литовченко, як і більшість мозаїк в Прип'яті. А щодо гри, то у скіфа в руках зубр 19 та броня варти. З міста переходимо до прекрасної природи. Рудий ліс, де бігають кабанчики, а це місце ідентифіковано на мапі зони, недалеко від аномалії Симбіонт, по цим двом каменюкам. І знову до будівель і архітектури. Це виробниче об'єднання Росток, його вхід та табличка, а фасад взятий з державного підприємства Електронмаш, яке було і пов'язане з Ростоком, із GSC. Тепер ми бачимо селище, що може бути в рудому лісі, де відповідна мітка, але це дуже поки не точно. Нарешті показало ще одну підземну лабораторію. По аномалії в бетонному квадраті можна припустити, що це лабораторія X-18 в темній долині. Там було схоже розташування, а у скіфа в руках подефікована прицілом та глушником гвинтівка АЛ-416. І видно значок голоду. Знову Прип'ять. І вид з даху будівлі на ЧАЕС. І видно частину антени, яка знаходиться в центрі генераторів в мертвій долині. Це дуже важлива маленька деталь, яку можна не помітити. І декор прип'ятських квартир, можливо в цій же будівлі, а на радарі багато трупів навколо, і радіоекран 222. Можливо це укриття скіфа? Але щось не дуже безпечне. Друже, не роби шуму, давай покажу АТП. Рідно для всіх сталкерів, місцину на кордоні, де ймовірно, як і раніше, канонічно бандити, судячи по напису «Шо ти, дядя?» на стіні. А у скіфа перенавантаженість, що може бути великодкою на тече в цьому місті, де всі ми тягли багато обрізів та ПМів до Сидоровича. Далі показали локацію, яку вдалося ідентифікувати на мапі. Комплекс чи завод, біля якого видно NPC, а у скіфа добовик CSGO, поки невідома ігрова назва, як і назва цієї локації. А на будинку, що схоже на антенну випалювача. Роби, що хочеш, йди куди хочеш. І на цій фазу знову показали кордон та селище новачків з тизеру другого дня в кращій якості, без ефекту КПК. А на горизонті стіна південного периметру. І це свобода. Свобода – це основа сталкеру. Глава 2. Квест. І починається найцікавіше. Квест «Крейстерня до ЗІЛ». Фраза філософа Сенеки. На локації або ж регіоні болота, з вимкнення псі-маячків, щоб дістатись до бази чистого неба. І видно додатковий квест на пошук броні з кращим псі-захистом. Адже на локації вже немає сталкерів, як і чистого неба, а його частина затоплена. А у скіфа в руках нова українська гвинтівка Фола 221, калібру 5,45. Ігровий аналог реальної гвинтівки Фолт 221. І ще маленька деталь, дуже добре видно політаючу камашку, бабку. Відкривається КПК і бачимо завдання, мапу зони, де можна ставити свої мітки. І бачимо, що всі 4 завдання показуються на мапі одночасно. Квест починається на місці стрілялу час можливостей, біля вишки, до якої ще повернемось, та згорілого хутору. А розробники вказують, що у скіфа складний характер, і він не говіркий. Гаразд. Побігаючи далі, видно місця, в яких матиме змогу побувати далі. Стару церкву та вежу. Скіф знаходить маленьку схованку, де ми бачимо ближчий інтерфейс і опис сталкерського хлібу, назва виробників набоїв, пороховий завод Ворзна, перший завод Форос, Вільнюс Балістікс, радянська аптечка, вода Карпатські джерела, горілка Козаки та антирад. Сам інтерфейс мінімалістичний, схожий на той, що був в покроку Прип'яті. Мені подобається, хіба що тільки треба іконки підправити. Далі ми бачимо колесо вибору зброї, як на консольній версії порту трилогії. Але тут воно виконано у формі знаку радіації, зі швидким вибором інших предметів. Детектор, тип набоїв, обвіси на зброю і 3 її типи, в цьому порядку: пістолет, дробовик та гвинтівка. Оптимальний набір. Зброя змінюється на пістолет UDP Compact, та йдемо до вишки, що змінилась після трейлеру, а драбина на ній тепер вертикальна, бо на горизонтальну складніше робити анімацію. На скіфа нападають трохи волохаті сліпі пси, і вже з дробовиком він з ними розправляється. На фоні розповідають про нелінійність сюжету, вибори гравця, які впливають на історію та сюжет. Проходячи з горілим хутором, де аномалії жалка, або ж по-новому смалка, з болотом та детектором ведмідь дістаємо артефакт мамоне намисто, але мінус за анімацію його підбору, яку треба покращити, ну і зменшений значок підбору предметів. Дуже він великий. Вибір гравця може відкрити зону з унікального боку. Треба буде точно не одне проходження, щоб побачити весь ігровий контент. Це буде довга подорож. Знаходимо більше псі-блокади, які будуть відігравати важливу роль в цьому квесті та на цій локації, і знаходимо спортивну сумку з хабаром. Цікавий вибір для нього. Напевно, вона це спадок від ренегатів. Далі ще раз знайомимося з інвентарем та знаходимо кілька предметів. Армійська аптечка, вже знаємо пиво Полтавський хміль, а псі-блокада, до речі, українізована. Підходимо до псі-маячка, вимикаючи його та отримуємо флешку, а на маячку тебе видно напис «Потужність».
а процес вимкнення трохи схожий на метро, на мою суб'єктивну думку. Знаходимо аудіолог від старого знайомого по чистому небу, від каланчі. Далі, на цьому ж місці стрілю у час можливостей також нападає псі-собака, у якої значно побільшало копії. Стріляючи в копії Жасфолу 221, стрільба відчувається приємно, близькою до реальної. Вибух бочки також виглядає не дуже погано. Хоча, як там опинились ці вибухонебезпечні бочки? Та ще й на згорілому хуторі, де багато вогняних аномалій і висока температура. І досі не вибухнули, це питання відкрите. З псі-собакою покінчено за допомогою дробовика М860, як в трейлері. Ідемо далі, а за вишкою вдалині видно кран. Проходячи повз галний борщівник, в ПДА видно трохи більше мапи великих боліт, а саме об'єднаних боліт та затону, та лог з повідомлення від каланчі, де на зображенні старий КПК з трилогії та ноутбук Asus. Про долю чистого неба та те, що вони покидають базу, захищаючи її 5 псі-маяками випромінювання, які раніше попереджали про викиди. Хоча по квесту ми бачимо тільки 4, щоб зберегти базу до їх повернення. А на кладовищі на одній з могил видно іграшкового ведмедика. Підходимо ближче до самої старої церкви, п'ємо горілку від псі-радіації або ж випромінювання і знайомимось ближче з інтерфейсом. Одягнена броня Заря, в очі кидаються виробники набоїв Арес, Дніпро Армс, Ярович на задній росток і закусуємо батоном, а попереду хрест з кросівками та картузом, певне в пам'ять про ренегатів. На шляху льох, що раніше був недоступний, гарна анімація ліхтарика, ідея обжились тушкани, любителі винця. Винний погреб виглядає автентично, і прямо під кладовищем біля церкви. Деякі тушкани пережили лимонку, вбиваємо їх, видно закриті двері, беремо сталкерського пивка Полтавський хміль, розгадуємо маленьку головоломку. Що тут слід відмітити, це те, що двері можна привідкрити для елементу стелсу, де знаходимо ще таємну схованку з ГП-37 з ручкою та апгрейдом магазину для неї, і ближче українізовану псі-блокаду, та бачимо гранату F1, вперше в сиквелі. Ще це мені нагадує пошук артефакту з покроку Прип'яті на земснаряді. Тепер у нас є нова гвинтівка ГП-37, а в інтерфейсі видно баг при зміні зброї, розтягуються іконки патронів. І ще додалось 2 виробники зброї – Vermin Strike та ЛПВ. До анімації відкриття тушкованого м'яса питань немає, навіть видно як там рухається желе. З цікавого також показали механіку деактивації розтяжки. Але нащо така велика літера X на екрані, не зрозуміло. Сподіваюсь, це на дуже легкому рівні складності, і все ж також на ньому треба її зменшити. Далі презентують безпосередньо стару церкву, перед якою показали процес модернізації збільшеним магазином до ГП-37, а на ній напис «Так Елмері», і що стала лігом кота Бояна з тизеру, повторюючи момент на вході в неї, але з іншим закінченням для персонажа. Тут мені сподобалась наявність слідів пазлів, що залишив кіт, що додає імерсивності, і починається повільна баталія з котом, яка супроводжувалась біганиною, поки скіф тікає на горище, забунтуватись, а штучний інтелект має шукати гравця і розраховувати його знаходження. Предмети, які можна зламати чи якось з ними взаємодіяти, підсвічені жовтою фарбою, що багатьом не сподобалось, та й мені, і особливо Томі. Ще помітна баг, коли іноді зникають іконки зброї в інвентарі. Кота Бояна нарешті скіф добиває гранатою і спускається нижче до мертвого сталкера та його хабара, де знаходить в тому числі і балвінок. Зброї буде 35 видів, а близько 30 вже відомі, і широкий спектр модифікацій на неї, і тому в катсценах не буде зброї, яка у гравця, а яка прописана в сцені, бо всі варіанти це дуже багато версій для кожної. А кіт полюбляв тушканів на раціон, хоча й сильно розумного інтелекту АІ у нього не видно. Деактивувавши другий псі-маячок на даху церкви, де краще видно напис «Потужність» і знаходимо новий аудіозапис з записом Фауста, що втратив голос моноліту і не розуміє, що відбувається, і чекає його відповіді. Стрибаючи на нову безпечну аномалію подушка, знову чуємо по свободу. Далі бачимо вежу ближче та взбираємось на неї. Зброя змінюється на знайомий патрулю ніж морської піхоти. І бачимо старий добрий спосіб розбивати ящики ножем та анімацію передавання перешкод. Знову знешкоджуємо пастку розтяжку і цікава деталь, що далі на горизонті видно корабель. Та знаходимо СВД М2. На коробці з набоями назва Чернігів Арсенал, і яка могла належати чистонебівцю. Хоча як вона збереглась в такому стані за стільки років, питання відкрите. Розбиваємо вже металевий ящик з трилогії зі знаком медицини і знаходимо ПДА, а на фоні Євген дає більше інформації про перенавантаження гравця. Далі скіф бере знайдену СВД М2, а на галному горизонті видно лівіше похилу вежу, прямо насосну станцію, але і скайбокс неба також помітно. Спускаючись з вежі, ліворуч також є хата. Цілимось зомбованих сталкерів навколо насосної станції, а вбити їх можна тільки пострілом в голову, адже вони будуть вставати і вставати, як Walking Dead. А ім'я зомбі – сержант Карп по субтитрам. Ще раз бачимо смалку з труб, зліва видно будинок.
а прямо похилу вежу і підходимо ближче до насосної станції з чистого неба, де ще більше зомбованих сталкерів. До речі, рюкзак з колекційного видання виглядає дуже добре, подобається ця анімація. А на станції замість бандитів зі скріншоту з УЗІ контррел. Стрільба з ГП-37 відчувається дуже добре, близька до реальної, без популярної зараз великої віддачі в іграх, де це не потрібно. А нижче видно імена зомбованих колись сталкерів: Тоха Червоний, Саня Сенсор, Ігорьок Лезо. Важливий тут коментар про угруповання, що вони можуть змінити лідера, розколотися, розпастися і робити дії, не притаманні їх ідеології. Але я думаю, це буде пов'язано з сюжетом та гілками сюжету, а не з такою поведінкою штучного інтелекту. Чутно фразу від зомбованого «Підійди і дістань мене» з іменем Армія. Але я думаю, це баг, де в нього була ця репліка замість зомбованого. Хоча зустрічаються правильні репліки саме зомбованих, і навіть тест тексту російською. А кожне угруповання тепер має особливе облаштування баз з різним стилем для кожного, з різним їх побутом. Вільні сталкери залишаються на самоті або в маленьких групах. Довго притаманний військовий порядок та дисципліна. Найкраще тут приклад це база Моноліту з моторошним сеттингом у дитячих садках, школах, де будуть обезголовлені тіла. Розбираємось з контролером, заходимо всередину станції, тут нон-стоп та гітара на ліжку, та вбиваємо інших зомбі з різними іменами та фракціями. Піднімаючись на дах, праворуч видно портові крани. Далі з даху станції видно праворуч об'єкти на горизонті, також крани, а ми знаходимося на півночі. Відключаємо за кадром третій маячок, добре видно нон-стоп зблизька у всій красі, слухаємо Фауста по мовчанням Моноліту, і що він його покинув, шукає шлях в самотності, шукаючи прощення Моноліту. А в інвентарі ще один маленький баг. Субтитри і кнопки накладаються одне на одного під час прослуховування аудіологу. Далі по шляху з дробовиком М860 бачимо похилу вежу і будинок поруч, а далі черепа тварин, ймовірно биків. Тут для мене це виглядає як вирокотка на Fallout. Ближче до вежі я помітив, що це те саме місце з першого геймплейного трейлеру, на болотах, де розірвала плоть, навіть залишилась кров на мостику. А біля вежі танк, за вежею далі також видно дах халупи, в яку підемо пізніше. На вежі виключаємо четверту установку з звуком псі-випромінювання і отримуємо четвертий аудіолог. У вже звичній для сталкерів схованці знаходимо деякі припаси, а квест змінився на завдання пройти повз халупу Волена, а у скіфа той же, ніж морської піхоти. Стрибаємо на танк, як колись в чистому небі, і бачимо плоть біля каруселі. Люблять вони в них вбиватись. Хоча вона вже не розвивається так ефектно, як тоді, тільки кров розлетілась. А друга і третя зробили такий же вибір в цьому флешмобі. Після цього свинячого балету продовжуємо шлях болотами і новому квесту. Бачимо головних героїв цього геймплею, жаб в болоті і рибу поряд з ними. А квакання чутно впродовж гри. Звук – це візитівка гри та відчуття її атмосфери. Далі вмикається аудіозапис Фауста про бодягу. Ще сподобалась політаюча бабка знову. Природа дійсно жива. По аудіологу два колишніх монолітівці, що об'єднались в пошуку братів і зібрати їх разом спільними зусиллями. Фауст це обіцяє, і він свою обіцянку виконує. По шляху бачимо халупу зліва і нову аномалію павутину з назвою Бритва. Праворуч також хатина. Із механік, то зліва рекомендується пити нон-стоп, коли рівень витривалості низький. Далі підходимо до хатини. Праворуч від неї видно стовп зі сторони залізниці, а ліворуч видно щось дуже цікаве. Гелікоптер стрілює час можливостей з місії скат. А ближче і лівіше від халупи помітно маленький баг з об'єктами на відстані. Вони то з'являються, то зникають. Це було і раніше в трейлері. Думаю, це баг оптимізації. Це будинок, який дуже добре пропрацьований графічно, навіть видно щілини в деревині, перед базою ЧН, де всередині багато апаратури, техніки. Це Волена, якщо це його халупа. Цікава також коробка з набоями, символом як з медициною. Скіф піднімає помаранчеву аптечку старого зразка, хоча далі в новому розділі сайту вона вже українізована. Певні об'єкти українізовують в процесі. На момент видно гелікоптер, а далі вона, база чистого неба. І починається викид. Спускаємось в підвал, що не змінився, навіть плита зліва залишилась, і спускаємось в льох по жовтій драбині, що вже не завалений сміттям, як раніше. Тепер завдання знайти Фауста. На підлозі пристрій схожий на топаз, а в руках скіфа ПММ, і починається монолог стрілюра йди до мене, а закінчується квест фразою «Дикий острів», а в кімнаті щось світиться зеленим. Кристал Фауста? Це дуже цікавий момент, адже виходить, що база чистого неба була побудована над лабораторією з обладнанням усвідомлення, адже лідери чистого неба, як Лебедєв, Каланча, Суслов, це колишні вчені усвідомлення, а в ЧН на болотах можна було знайти тіла монолітівців. То як там опинився Фауст? Це полонений монолітівець, над яким ставили досліди? Чи це він Міша, який там залишився один та збожеволів без голосу моноліту? Казати складно. Точно можна сказати одне. Він там був довгий час і налаштував пристрої Каланчі, щоб намагатись почути моноліт.
болід, адже його монологи записані саме від імені Каланчі. Тому цікаво побачити всю частину цієї історії, а головне передісторію Фауста, яка мене дуже цікавить. Цей квест дуже влучний для показу, без спойлерів і зайвого. Тут GSC молодці. Давно цього чекали, і я задоволений. Але баги є, і я думаю, до релізу це має бути виправлено. Глава 3. Сюжет та створення катсцен. В цій главі спочатку продемонстрували першу версію сюжету з лабораторією NDHS X11, а зліва мапа на стіні. Посередині комплексу Далін каже про якийсь Тау. На мапі є позначка ЧС, ймовірно, цієї лабораторії та генераторів, і третя невідомо. Скоріш за все, вона десь ближче до боліт, та точно пов'язана з ноосферою, та спробує контролювати енергію зони. А цю лабораторію ми бачили в трейлері «Йду до мене», де на скіфа з валтівцями напав монолітівець або ж колишній боєць Полудня. Цікаво тільки, яка там гілка сюжету, адже там ми разом з Валтою та бійцем Полудня, який міг почути голос моноліту після вімкнення установки. Цей варіант поки дискусійний, і який саме досліди робив NDHS. Може через це і дослідження ноосфери, псі-поля та енергії повернувся моноліт, а лампи це ретранслятори сигналу з лабораторії. Адже на одному з концептів там ще підключена дуга, а вона ідеально для цього підходить. Цікавий факт, на нашивці Міжнародної служби охорони периметру зображена ця ж мапа периметру зони. Далі показали крісло кодування усвідомлення і процес створення катсцен, ще в київській студії до повномасштабного вторгнення, і що має бути в щоденниках розробки, та нового персонажа, якого грає азовець Сей, а не Фауста, як думали раніше, який вбиває валтівця і малює сердечко на стіні, і вбиває ще одного валтівця, закриваючи двері, де написано російською, і рік їх виготовлення – 1951. Вже є здогадки, ким це може бути, але це дуже натягнуто, як на мене. Показали процес озвучення на анімації Колшинова, далі Даліна і битву з техніком Припоєм, у якого навіть видно волосся на пальцях, настільки деталізовані катсцени. А катсцени займуть 3 години ігрового часу, безліч можливостей для нового проходження. В цій презентації ще раз підтвердили жінок в грі, де вона дає скіфу пістолет, щоб вбити когось пов'язаного до стільця, а в окремому відео про катсцени показали її лице. Це акторка Олена Крута. Цікаво, якого персонажа вона грає. Можливо, вона з NDHS? Красно було побачити оновлену катсцену з трейлеру «Вхід в зону». Вона точно стала краще та показала вантажівку, що йде до периметру та ЧС, за кермом якої професор Гелман без шапки. Оновлена сцена виглядає набагато краще, ніж перший варіант в трейлері. Скоріш за все, це вже чеська студія запису. Далі показали концепт лабораторії X11, де вона на мапі ЧС з'єднана з дугою, а з синіх харатів вчені переодяглись після концептів в білі. Далі показали схему цієї установки для аномальної енергії зони. А це вже друга версія сюжету з X11, де йде штурм цієї лабораторії з Бодягою. Скоріш за все, в одному зі сценаріїв Скіф та Бодяга штурмують комплекс, де сидять NDHS з Валтою, а в іншому приєднуємося до них, що не приймає Бодяга, і від цього залежить, чи буде Бодяга разом з Фаустом, чи ні. Записував цю сцену також на чеській студії запису. Показали також Ріхтера, його актора озвучення, Владислава Писаренко, з концептами його шраму, де затвердили його другий варіант. Нарешті нам вперше в сиквелі показали Снорка. Правда, трохи підгорілого в норі, але такого ж як в трилогії, якого добиває якийсь новий персонаж з сайгою і збиває йому протигаз. Такого ще ми в трилогії не бачили. Вже знайома сцена по трейлеру, в якій йде процес встановлення сканеру Топаз біля річки та диздоки про це. Почався сплеск аномальної активності, тиша, сканер димить. Це патруль Варти, який побіг на шум і спалах. Нас засліпив снайпер. Лідер дивиться на сканер і наказує солдатам оглянути будівлю. Снайпер влучним пострілом вбиває лідера. Цей момент був в трейлері «Йди до мене». Зараз же він виглядає краще, і додався паркан біля вежі, і показують запис катсцен, який в грі буде аж 3 години, та про локалізацію і цей довгий процес. Тільки чогось сказали про 3 роки, хоча гра розробляється набагато довше. Тож це ж була зміна концепції. Розширили сцену з доктором, яка була в трейлері «Йди до мене», і показали процес запису рухів Бодяги, якого грає український актор Дмитро Сарансков. Глава 4. Світ та локації. Першою в цій главі розглянемо будівлю з великою мозаїкою та кулею посередині зі зброєю Вектор. А це, напевно, центр зв'язку або військовий об'єкт, можливо навіть в Чорнобилі 2. На це вказує напис на плакаті далі «Радіст воїн» російською та фраза Суворова на червоній табличці, чергові кандидати на декомунізацію, як аптечка. А мозаїку не вдалося знайти, можливо вона робилась для гри самими розробниками. Нарешті показали базу Долгу, що може бути на бетонному заводі, але не біля Яніва, на бетонному заводі на мітці Конкрет, де поруч мітка Балу. А раніше публікували концепт з новим балом, де був долговець та трофеї мутантів. І вони зберегли саме цю назву з трилогії і напис «Бий мутанта, знищ зону». А долг ще й разом з Вартою. Далі нам показали вільних сталкерів, валтівців та магазин продуктів по лісі та вежу з мапи зони, де поруч має бути аеростат. Продемонстрували і базу Варти, можливо на хімічному заводі біля промислової зони.
та ближче їх шеврон. І далі волю на востоку, де одного з бійців екзоскелет, а у всіх натівська зброя. І СВУ МК-С3 все ж точно тепер у долгівців. В цьому моменті показали невідомий пристрій з концепту, ймовірно, в лабораторії NDHS, судячи, що все нове та не занедбане навкруги. Далі зброяли вільних сталкерів, а перед ним опудила кота з трилогії, та радіо поруч, де багато зброї і незрозумілий напис на стіні, і атмосферне вогнище у оточенні одинаків. А це чисто волівський по його дизайну та назвою бал Тиран. І ні, це не бал Столенген, тут є вивіска Арена, але це другий бал на востоку, чисто до угруповування воля. А Столенген все ще з барменом і, скоріш за все, нейтральний. Бачимо волівця в екзоскелеті, сталкера в помаранчевому костюмі вчених, еколог, наліпки російською та нонстопи. Згадуючи Радіо Біц, то ось і Росток з висоти пташиного польоту, де немає же гравітаційної аномалії, є кран, не труби, а драбина на будівлі, видно місце з Радіо Росток та будівлі на горизонті з дугою. Знову кар'єр, з трейлера переносу дати релізу на 20 листопада, де у персонажа перенавантаження йде він повільно. Аномалія Стизера, схожа на пазл, та кислотну аномалію поблизу кар'єра. В цьому моменті також нова локація CMD Промінь, якщо дивитись на назву скріншоту з прес-кіту, місце знаходження якої поки невідоме. Далі горить якась будівля, схожа на пожежну частину біля градилні, а лівіше кран, який знаходиться на телеконі. І завершує показ локацій в Developer Deep Dive місто Прип'ять вночі, яке вже дуже багато з'являлось за це відео. Але це не кінець локацій глибокого занурення. Ще більше занурились в додатковому трейлері світ та локації. Починає його локація або регіон Рудий ліс та аномалія Симбіонт з тизеру 4-го дня, де вже добре видно міст попереду та закріплює її місце на мапі. Багато відрізків з Developer Deep Dive та доповнено локацію селища новачків, де видно дим ліворуч, якщо дивитись на стіну периметру. Сталкери, бікап нонстопа був ще ближче, станція Янів повертається, відразу видно кров біля лавки та мітки на радарі, технік, ліжко, точка інтересу зі знаком питання. Далі ворог та основне завдання, вежа Зоруса, а на горизонті ЧАЕС. І бал Столенген зсередини, який з трилогії не дуже змінився. Ті ж столи, стійка, телевізор, нон-стоп та той же бармен, його жакет, татуювання та лисина. Радий, що більше старих персонажів повертається в другу частину, з тою самою піснею та атмосферою балу в спогадах. З важливих локацій радар в Рудому лісі та випалювач мізків. Одна вежа вже впала, а антени ближче одна до одної. Тож розмір локацій на мапи підходить. І тепер повертаємось до Прип'яті, до річкового порту. А звук детектора в приміщенні – це щось просто неймовірне. Взагалі весь саунд цього трейлеру дуже крутий. Прямо занурює в гру тебе повністю. По зброї тут АР-416 з кастомним скіном та прицілом АКОК. Рудого лісу багато не буває. Закинутий гірничий комплекс в Рудому лісі, чи там ще лісник, де ще раз показали процес модифікації в даному випадку АКМ-74 глушником, а на самому АК ще й приціл. На цьому кадрі показали стіну північного периметру, що йде до Залісся, і його частину бачили в селищі новачків. І тут локація або регіон, не знаю вже як казати, яку я особисто довго чекав побачити, Агропром та його підземелля і сходи вниз, по яким багато бігали трилогією. З підземель також показали місце з тизеру з зеленими блискавками, цікаво чи це оаза, і дебют ДБВК Спас-12. А нової зброї показали вже багатько, з 35 доступної. Але ще й буде унікальна. Ще одна лабораторія, ідентифікувати її не зміг, і друга поява УЗІ. Тут можна впізнати, як мені здається, моторошне місце після Чорнобильської трагедії, радіоактивний підвал з протигазами та одягом ліквідаторів. Ну і драбина з жовтою фарбою, чого тут багато. Подобався цей момент в підземелі та ДБВКом Спас. Це великодка на трейлер графічних можливостей чистого неба, де був такий кадр з вентилятором в цьому підземеллі Агропрома. А тут момент якоїсь битви чи навіть бойні, по слідам крові припускаю, що з мутантом, а на радарі безліч хрестів трупів, а це бійці варти. На одному навіть видно таку дрібницю, як ізолента на протигазі, а у Скіфа АКМ-74С зі скіном, який давав йому Коршунов. Можливо, це квест від полковника розслідувати, що тут сталося. І видно сходи на другий поверх цієї будівлі, а Скіф дивиться на північ, а попереду залізниці з вагонами. Це може бути електропідстанцією, але точно невідомо де. Зомбовані сталкери, а позаду них будівля, а зліва труба. Пропускаючи моменти з діпдайву, зупинимось на Прип'яті, ще більше локацій звідти, а саме магазин книги. Гарно показано процес збирання артефактів зблизька. Перший це плазма, другий ріг, а третя недалеко від кар'єру в електричній аномалії тепер електричний компас, що змінили, і тепер це більш звичайний артефакт. До речі, GSC публікували арт, де більше артефактів з назвою Граві. Тож,
Це також можна додати в цей список. У відео було багато згадано про мапу, і саме час її оглянути, адже змінилось в ній багато. Почнемо з боліт, де й проходив квест чистим небом. Перші 4 позначки на мапі визначити легко. Це шлях скіфа по завданню. Згорілий хутір, стара церква, вежа з СВД, насосна станція, похила вежа, халупа Волана та в кінці шляху база чистого неба. Порівнюючи з мапою аддону Чисте небо, на болотах ще знаходимо Рибацький хутір, Північний хутір, тунель Тузла. Питання тільки, чи можна буде біля нього побігати. А вище боліт – це Затон, де локація визначена тільки суб'єктивно та теоретично. Тут ферма, яка має бути на концепт-арті, і ймовірно кораблі та баржі з Затону, коло земснаряду, переломана посередині баржа Шевченко, де має бути борода та темношкірий торговець, 3 портові крани, Скадовськ з маленьким кораблем збоку, де обжились бандити та султан, і ще одна жінка в грі за стійкою. Та вже точно можна сказати про лісництво, що збігається з покриком Прип'яті і Плато. Перейдемо до іншого регіону – кордону з рідними місцями, до яких додалась стіна південного периметру. Тут блокпост військових, селище новачків, таємний табір з радіоактивними відходами, АТП та тунель, що може бути поєднаний з цим. Елеватор, тунель з електрами, залізничний насип і міст, а далі свиноферма з плотями. Тож, сталкери, це був довгий шлях і довгий огляд всіх деталей, але він того коштував. Це було неймовірно. Стільки нової інформації, пишіть, що я пропустив в коментарях та ваші здогадки. А я точно щось пропустив. Скоро Gamescom і ще більше нової інформації по грі. Вдалого полювання і залишайтесь такими ж non-stoppable.